Подивитись новини, ми продовжимо. До Миколаєва завітала представник посольства з питань культури США в Україні Ріджина Стоукс. Зустріч відбулася у центрі «Вікно в Америку» на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Хмарьова. Ріджина Стоукс вперше приїхала до України у 2003 році. За цей час встигла побувати у багатьох регіонах. У Миколаєві вперше. I can't tell you. Я не можу сказати, яке місто сподобалось мені найбільше, тому що всі вони різні. Наприклад, Львів, він прекрасний, а от в Миколаєві відчуваєш себе як в тропіках. Тут тепло, як на пляжі. Все по-різному, але настрій все одно гарний. Тут все приємне. Зустріч організовано в рамках відзначення встановлення 25-річчя дипломатичних зв'язків між США та Україною. Познайомитися з американкою прийшло вдосталь слухачів центру. Окрім живого спілкування англійською, присутні мали можливість дізнатися про особливості різноманітних програм обміну для різних вікових та статусних категорій, що діють за підтримки посольства. We have programs for young professionals. У нас є програми для молодих спеціалістів. Тож, якщо ви працюєте, особливо якщо в урядових чи суспільних установах, журналістиці чи викладаєте, ви можете скористатися короткотерміновими програмами обміну. Спілкування відбувалося у невимушеній атмосфері. Пані Ріджина встигла розказати про свій життєвий шлях від першого бажання стати лікарем до представника посольства своєї країни. Поділилася й досвідом роботи в Україні та у якості волонтерки Корпусу миру. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.